Оптичний приціл Discovery HD призначений для пневматичної вогнепальної зброї. В комплекті йде інструкція використання англійською. Картка з технічними характеристиками. Серветка для догляду за оптичними лінзами. Сонцезахисна бленда. Вологозахисний алюмінієвий корпус важить 800 грамів, стійкий до ударів. Корпус заповнений азотом для захисту від запотівання лінз. Приціл має високі тактичні характеристики завдяки лінзам з низькодисперсного скла. Всі поверхні мають покриття з просвітлюючим ефектом. Кратність оптичного прицілу регулюється в широкому діапазоні, що вирішує різні мисливські задачі, в тому числі стрільбу на далекі дистанції. За допомогою кільця налаштування діоптрій приціл адаптується до особливостей зору стрільця. Прицільна сітка має підсвічування у двох кольорах. 5 режимів регулювання яскравості підсвічування. Зручна розмітка дозволяє виконувати точні поправки, враховуючи силу вітру і траєкторію польоту кулі. Можливість зафіксувати і обнулити показники покращує управління прицілом в умовах швидких рішень. Діапазон введення поправок по вертикалі і горизонталі 60 МОА. Барабан відстройки паралаксу здійснює регулювання від 10 ярдів до нескінченності. Замовляйте оптичні приціли Discovery в мережі магазинів зброї і будьте влучними в будь-яких умовах.